Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Олексій, сьогодні ти виступаєш на сцені із гуртом «Мозги» і сольно. І сольно ти виступаєш разом з чотирикратною чемпіонкою світу з танців на пілоні Наталією, дружиною Євгена Кота. А ви з хлопцями ходите до стриптиз-клубів? Ну, тільки чесно. Настя, коли був гурт «Потап і Настя», ми приїжджали до різних американських міст, наприклад, там у Денвері, Сан-Франциско, Сіетлі, в Чикаго. І така традиція сходити в якийсь бар, ресторан. І так буває, що там в барі, ресторани оп, і стриптиз-бар є, ой, класно, і потанцюють. А в Києві я один раз навіть якась така дівчина, яка танцювала стриптиз, витягла мене з зали на сцену, так, і вона так сильно тягнула, щоб порвала мені пояс. Я ж пишу пісні, і мені дуже подобається розмовляти з різними соціальними верствами. Я і з бомжами, і з президентами, і з стриптизерками, і з дівчатами легкої поведінки, і з нелегкої поведінки. Якісь працівника не заводів. Мені дуже подобається, коли людина, якщо займається професією, займається з захопленням. Я дуже люблю людей, професіоналів. З ними спілкуюся. Сьогодні насправді на вечорі прем'єр «Бенефіс» Олексія Потапенка. Ти ще й написав пісню для своєї тещі. Дует Алли Кодлай та Лідії Каменських, мами Насті Каменських. А в мене подруга така сучасна, і приїжджає до мене вона вчасно. Завжди спасе мене від мого жалю, тому що так вона життя кохає. Як народилася пісня для мам? Настя мене просила, не напиши, ви їм так буде класно вийти на сцену після стількох років удвох заспівати. Прийшла дуже прикольна, цікава ідея. Але я побоявся, що вони не заспівають, тому що там є такі рядки, а моя подруга така сучасна. Ну, тобто, там гра слів, там весело, там є... В моєму власне стилі. Я дуже хвилювався, що заспівають вони чи ні. А мала мама дуже класно, у Насті засміялася, сказала, звичайно, ми заспіваємо. За такий подарунок музичний, тепер те, що має годувати борщами-варениками тебе такого худого, просто до смерті загодовувати і пестити, і любити до нестями. А вона мене любить, вона зробила мені котлетки, я прилетів, тільки з Мексики повернувся, і одразу у холодильничку котлетки стоять. Мене чекають, від тещі, так. І в нас дуже шикарні з нею відносини, ми співаємо, ми відпочиваємо, ми дивимося кіно разом. Ви з Настею прилетіли тільки з Мексики, просто на сцену. Як ти приходиш до тями, не враховуючи темні окуляри, за якими... Зняти, не проблема. В мене є друг і товариш Юра Горбунов, ти його не знаєш, але він мені завжди допомагає, він підказує, пий воду, пий багато води. Гуакамолі, такос, фахітас, там, бла-бла-бла-бла. Мексиканська їжа дуже така, вона насичена. Але ми займалися з Настею спортом, ми бігали вранці, і якось так ми просто не пили алкоголь, займалися, і все ж таки, у мене молода дружина, треба якось підтягуватися.